сніг заважає руху, лід створює потенційно небезпечні ситуації, але з усіма цими складнощами без проблем справляються снігоходи. І зараз ви побачите найоригінальніших представників цього виду транспорту. Snowbird 6. Цей снігохід відноситься до класу шнекороторних всюдиходів, які також були поширені ще в СРСР. Наприклад, ЗІЛ-2906, яких з 1980 по 1991 роки було побудовано близько 20 штук. Замовником виступало бюро імені Корольова. Снігоболотохід ЗІЛ-2906 був призначений для пошуку і евакуації космонавтів при приземленні у важкодоступних місцях. Основна проблема шнекохода полягала в неможливості пересуватися по рівній дорозі. Відповідно, подальший розвиток цього виду всюдиходів лежав в універсалізації конструкції, що й зробили в компанії Ice Challenger. Snowbird 6 спроєктували і побудували так, що він здатний рухатися як на шнеках, так і на гусеницях. За основу була узята невеличка гусенична вантажівка, до якої прикріпили два потужних шнека. Коли потрібно перейти від гусеничного ходу до шнекового, ротори опускаються нижче гусениць, і машина перетворюється в шнекоход. У 2002 році експедиція у складі 6 осіб успішно проїхала на Snowbird 6 по льоду Берингової протоки з селища Проведіння на Чукотці до міста Ноб на Алясці. В цілому 350 миль за 8 днів. Під час мандрівки шнекоходу належало плавати у воді, дертися по айсбергам і їхати по снігу. І все це при середній температурі в мінус 40 градусів. Lotus Concept Ice Vehicle. Даний снігохід відноситься до класу аеросаней. Інженери компанії Lotus розробили цей концепт в 2008 році, а в грудні 2010-го спорядили експедицію, яка дісталася до південного географічного пояса. В цілому команда подолала 400 кілометрів за 21 день. Двигуном для снігохода став силовий агрегат від мотоцикла BMW, адаптований в майстерні Lotus під використання біопалива. Мотор потужністю 115 кінських сил зміг розігнати аероснігохід до 135 км на годину. Невелика маса саней, всього 360 кг, компактні розміри і незалежна підвіска дали можливість перестрибувати і перелітати через невеликі тріщини, які часто зустрічаються в льодах Антарктиди. Також аероснігохід Lotus був оснащений спеціальним сканером, здатним просвічувати лід і виявляти в ньому як відкриті, так і приховані тріщини, чим забезпечував максимально безпечне пересування в суворих погодних умовах південного полюса Землі. MTT-136. Канадський винахідник Івон Мартел розробив моторизований пристрій MTT-136, який можна використовувати і як транспортний засіб, і як пристрій, корисний в домашньому господарстві. Конструкція у незвичайного снігохода гранично проста. Алюмінієвий корпус, електродвигун, акумулятори, гусениця і кермо. Його можна використовувати в якості саней, тягача тощо. Крім того, конструкція передбачає, що пристрій можна використовувати не тільки в сніг, а й в будь-яку іншу погоду. Виходить все в одному – особистий гусеничний міні-трактор. Вага MTT-136 – 127 кілограмів, а запас ходу від 45 до 210 кілометрів в залежності від типу акумуляторів. Час повної зарядки – 8 годин. По суті, цей агрегат відноситься до класу мотобуксирувальників, але переваги MTT очевидні. Він не вимагає палива, має компактні розміри, і до нього можна навіть підключати будь-який електроінструмент. Ford F-150 Raptor Trax. Оригінальний Ford F-150 Raptor відмінно зарекомендував себе в покатушках по бездоріжжю. Однак, щоб пікап не вдарив обличчям у сніг, фахівцям довелося його трохи доопрацювати. Для початку колеса з позашляховими шинами поступилися місцем гумовим гусеницям. Потім справа дійшла до мотора. Його оснастили механічним нагнітачем, і тепер він видає 677 кінських сил замість 411.
«Раптор» належить Кену Блоку, американському автогонщикові і шоумену. Він називає його найшвидшим в світі снігоходом. Але, напевно, його так само можна назвати і найдорожчим снігоходом. Оригінальний Ford F-150 «Раптор» коштує не менше 45 тисяч доларів, а модернізація обійшлася приблизно у 85 тисяч. Mountain Horse. Цей набір покликаний перетворювати звичайні кросові мотоцикли в снігоходи, дозволяючи рейдерам мчати по схилах зі швидкістю до 100 км на годину. Таким байком набагато легше маневрувати, ніж снігоходом. Щоб здійснити перетворення з мотоцикла в мотосноубайк, потрібно зняти обидва колеса, задній маятник і гальмівну систему, а на їх місце вживити лижу і гусеницю. Вартість цього комплекту обійдеться від 5,5 до 6,5 тисяч доларів. Таким чином, можна перетворити свій мотоцикл в крутий снігохід. За 5 років компанія-виробник змогла завоювати тисячі шанувальників і навіть створила новий вид спорту.